Волонтер та військовий капелан з Америки допомагає розбирати завали після влучань ворожих ракет у Запоріжжі. На цьому відео Скацобі прибирає уламки багатоповерхівки, яку 2 березня зруйнувала російська ракета. Чоловік каже, дізнався, що потрібна допомога у соціальних мережах. Я видел сразу вот на 2 утром, что вот после прилета нуждаются вот помощь здесь, и я приехал, и ну, у меня уже оборудование, тачка, грабли, лопаты, и я тоже просто хотел помогать. Написали нам, что на 3-4 пока еще здесь продолжали спасательные действия, и сказали, что им не надо было именно помощь, ну, чтобы убрать развалины, руины. А вот тот первый день просто столько был мусор везде, стекло, надо было этого все почистить. Скат до України переїхав 18 років тому. Одружився з українкою. Разом із дружиною та 6 дітьми жив у Васильівському районі Запорізької області. Працював пастором у місцевій церкві. Після початку повномасштабної війни майже 2 місяці жили в окупації. Наше посольство в Києві, американське посольство, до цього предупредило нас. Вони сказали, як американці, ви повинні уїхати, евакуюватися. Тому що зараз ми вважаємо, що буде війна. Это вам опасно будет, как американцы. Но мы просто не могли доброю совестью уехать, и мы решили оставаться. Мы слышали взрывы вокруг, в селах вокруг нас, и мы поняли, что это уже сейчас уже тяжело будет даже уехать. Супермаркеты были закрыты, банкоматы не работают, и людям тяжело было. Люди действительно голодны были. Наша церковь, мы организовали гуманитарную помощь, мы помогали людям в нашем селе, кормили их. Евакуювавшись до Запоріжжя, Скацобі продовжив допомагати українцям. Він їздить з гуманітарною допомогою у прифронтові міста та села. У мене автобус, мікроавтобус. Ми організуємо допомогу і ми привозимо людям, які в підвалах, які нуждаються, які ще залишилися в цих селах і містах. Тобто іноді це цивільним людям, іноді це воєнним людям. Крім того, Скат офіційно став військовим капеланом. Чоловік їздить на передову, зокрема у Донецьку область. Каже, підтримує українських військових та молиться з ними. Я був і в Бахмуті, Сіверськ, Велике Новоселка, і в інших, в Угледар. Такі міста, де наші ребята дійсно нуждаються в підтримці і духовна підтримка теж. Вони завжди благодарні, дуже благодарні, тому що им очень важно, они понимают, что они в опасности. Когда есть пастор, священник, верующий человек, который будет читать с ними Слово Божие, молиться с ними, объяснить им, что Бог не оставил их, что Он рядом, и мы всегда можем взывать Богу, и Он готов услышать наши молитвы. Для них это очень большая поддержка. Військовий капелан каже, підтримує зв'язок з бійцями, навіть коли повертається до Запоріжжя. Один парень, недавно він ще був в Бахмуті, і він написав мені після цього, Скат, молись, пожалуйста. Я думаю, що якщо я хоч до понеділка можу вижити, тоді, може бути, все буде добре, але я просто навіть не знаю, якщо я до понеділка вижу. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.